Слава Україні! Розпочалася 738-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 82 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 100 авіаційних ударів. Здійснив 161 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, задіяли 17 БПЛА типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони України 14 ударних БПЛА було знищено. В п'ятницю, 1 березня, близько 9:00, на східному напрямку знищено ворожий винищувач-бомбардувальник Су-34, який намагався завдати удару по наших позиціях керованими авіабомбами. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Охрімівка, Вільхуватка, Хатні, Тополі, Кислівка, Садове Харківської області. Під артилерійським вогнем були понад 140 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів.